добрий день, хочу слідуючу гіпотезу виставити щодо космічної людини. Але спочатку хочу відповісти на деякі запитання. Там після останнього відео до мене почало звертатися багато, питати, як я себе почуваю. Ну, багато чого. І писали, і дзвонили. Тому що, якщо раніше не звертали увагу, то звернули увагу, що щось у мене не те. Так, да, дійсно, мене блокували дійсно всі чакри. Тільки нижні дві працюють. А все останнє не вищать блокують. Мене впливають на баланс півкулі головного мозку. Працюють командами серйозними і використовуючи серйозні технології. Наприклад, я вчора тільки озвучив там, ну, де те, що відкривалося, по телефону, ну, який дзвонив. Уже перехопили мою розмову і на мене ще більше впливаєш. Ну, от я хочу деякі речі розказати вам. Ну, по-перше, хто хотів мені допомогти, вплинути на тих, хто мене вбиває. Ну, а по-друге, щоб ви розуміли свою перспективу. Деякі речі, які я не озвучував, ну, а зараз воно якби час пішов. Ну, по-перше, мене почали пробувати знищити ще з 99-го року. Я тоді не послухав твою бабусю, нарікав до 40 років. Не вмішуватися в процес, щоб не зашкодити людям, а краще з днем народження мого. І день народження 11 серпня 1901 року. Фактично мені треба було по її рекомендаціям починати працювати 1999 року, 11 серпня. Але я не витримав і вліз в Югославії деякі процеси. Тоді стелс збили, на себе це взяв професор Новашвілі. Ну, а я детально це розписував, технологію на закритому форумі української діаспори в Вашингтоні Миколи Пономаренко. Ну, відповідно, ще інший літак. У мене тільки підтвердження те, що в новин було, а в них інформація була. Ну, коротше кажучи, цей центр з мною зацікавився. На мене вийшов Сергій Іванов, це центр ВКПД-21, Чебоксар. Вони займалися підбором людей спецслужби і на державну службу. Вони працювали з образами людей, з фотографіями. Вони через фотографію впливати на поведінку людей. Вони лікували психічно хворих таким чином. Ну і відповідно багато чого. Ну, вони коли взяли про діагностику, зробили мою, то показало, що не стандарт у мене. Мене попросили з ним співпрацювати. Я в відео добавлю ту характеристику, яку мені тоді переслали. Ну, відповідно, з того часу відслідковували мене як потенційно небезпечно. Ну, були різні періоди, я там розказував. І зуби повибивали, і ребра поламали у 2004 році, в квітні місяці. Ну, і пізніше було, у 2005-му. Там не планувалося, щоб ми з Києва з фестиваля поверталися. Ну, воно все рівно вийшло не так. Я в своїх відео там розказав, не хочу повторитися. У 2007 році, в жовтні, мене останній раз отримали. Я відчував отруту. Ну, як правило, спиртним давали, а я не п'ю практично. Якщо за компанією випивав, то це на мизинець пластиковому стаканчику. І то я ковток роблю в рот і аналізую, що це таке. Ну і практично я знав, що отруту я не пропущу. Ну а тут мене підловили, запросили мене з моїм побратимом в яхт-клуб, бо там яхту доробив один капітан, і от перший раз вихід. Ну, той капітан, що я учив, ну і ще один майор, який нас спас, виходить. Ці хлопці працювали на мінору, на єврейську общину, ну, виконували брудну роботу за гроші. Коли треба було зачистити територію під забудову, ну а хлопці такі, що там їхній керівник, теж офіцер бувший спецслужб. По фотографії дивилися, таких давить треба. Пальцем прямо так по фотографії. Ну, відповідно,
хлопці ще ті тримає вухо. От ми вийшли з клубу, пройшли біля Кресовського клубу, де на Розпросовський міст. І я сиджу спиною до носу, ну, капітан у мене тут під ногами практично біля штурвала. А капітан той, що сів його, і той, що нас другий супроводжував, вони збоку стояли. А потім вони раз і перейшли на ніс. Ну, виходить, щось не те почало відбуватися. І потім, виходить, цей капітан-наставник показав цьому молодому капітану, куди це плисти. І ми пішли під той прольот, де яхта не проходить. В результаті ванти лопаються, мачта падає якраз на мене. Довжина мачти 10 метрів, діаметр 120 метрів, металева. Ну я, коли зрозумів, що вони зміщаються з своїх місць, щось не те, я дуже був весь час. І коли вони різко відійшли, я зрозумів, що вони роблять. І фактично я ухилився, ще й піймав мачту, щоб капітану по голові не дало. Ну і потім ми повернулися в яхт-клуб, ми вони почали, що, ну, друге народження, треба випити. Ну, той хлопець такий, що любитель випити, йому тим більше такий стрес. Ну, а мені, як завжди, кажу, ні, мені ото на мезину з пластиковим стаканом. Ну, і кілька разів таке було, що ті заходи. Ну, от я, як завжди, взяв ковток тієї горілки. Горілка, як горілка. Ну, думаю, ну, може вже заспокоїлися, приїдь мене. Я ковтаю, і другий ковток в рот. І тут я зрозумів, що то отрута. Отрута вона стала вже при взаємодії шлунком. Ну я це другий ковток я встиг виплюнути і відключився. Вони виждали півтори години, позвонили мені побратими, сказали, що я помер. Він приїхав, мене забрав. Він, у нього дуже серйозний рід, був бабусі, і він в дитинстві. Рік йому був, він упав на плиту розпечену. І бабуся його душу повертала на тіло. І тут він ще бачив, як бабуся це робила. І навіть сам Віталій, коли там їздив з виставкою, він врятував одну жінку італійку. Тому що медицина, яка приїхала, швидка допомога, сказали все. А я зміг її повернути. І потім ще він 3 місяці в монастирі жив. Його запросили. І от практично. Я вже не знаю, я не спитав тоді, що він їдав спочатку. Я вже прийшов в себе, коли мене затягав додому. Ну, вдома. Він каже, ти як? Та нічого ходи. Він поїхав, я згадав, що в мене часник є. Було в мене 1.5 головки, як кулак часник такий. Привозний, не знаю. І я 1.5 ці головки всі з'їв. Ну, і все ліг спати. А на другий день у мене зустріч була біля Мост-Сіті. І я йду на зустріч. А вони знали, що в мене зустріч. І коли вони мене побачили перед обідом, що я йду на зустріч, я думаю, вони з вікон випадають з машини. Вони не могли збагнути. Ну, як мертва людина може ожити і піти. Ну, все з того часу мене більше не троїли. Тоді ще білоруси пропонували, давай до нас, бо вони тебе доб'ють. Кажу, то що вас білоруси добили? Я не поїхав. Але були тоді відпрацьовані технології, ну, які тоді мені були невідомі. Це вже в минулому році, коли познайомився з фахівцями, лікарями, вони мені багато попідказували, і мені стало зрозуміло ті проблеми, які в мене виникали. Фактично це, ну, я не фахівець гомеопатії, але це фактично отрута робиться, ну, фактично технологія гомеопатії. Відповідно, або комбінація. Наприклад, ви вживаєте якісь продукти, потім додається туди програма гомеопатична, і фактично ці продукти з цією програмою – це отрута, це великий негатив. Відповідно, ніякі лікарі цього нічого не встановлять. Що все нормально, будь-яка експертиза нічого не дасть. Кілька разів розумів, що ж не те. Але я тоді ще на мене не було знання по гомеопатії. Ну, а потім, в тому році, оце ж,
симптоми отруєння солями ртуті. Ну, і пішла оця моя хвороба, потім кинув палить. У мене запалення було на той момент. І от почали довбати по енергетичних центрах. Я збагнув, що вони роблять. Але чомусь я не робив супротиву. Ну, я ще поясню, чого не робив супротиву. Я раніше той диапазон, в якому працював, це був низькочастотний диапазон. А те, що зі мною сталося, коли я перші там три тижні, коли я лягав спати, я не знав, чи я зранку прокинув чи ні. Я на такий добовий ритм прийшов. У мене пішло зовсім інше сприйняття взагалі життя. І, відповідно, я вже не міг перейти в той діапазон і впливати навіть на своїх вбивців. Ну, відповідно, вони спокійно могли на мене впливати, ну, різними каналами, там не розбирався детально. І вже восени, вже такі зрозуміли, що я вже мертвяк. Потім через пару місяців здивувалися, що я ще живий. Ну, фактично, якісь люди інформовані сказали цим моїм знайомим, і вони зрозуміли, що дійсно. Ну, а як ви думаєте, коли блоковані всі верхні чакри до сексуальної? Дві чакри ще, і то півтори, можна так казати, тому що і друга була. Ну, відповідно, я почав там бачити, я ж відео виставляю, бачити, як змінювався мій образ. Ну, а тут вийшло, що останнім часом, ну, як уже куди ж далі, виходить, ну, вже давно здохнуть повинен, а я й досі живий. Та ще й змінююся. Одне відео в мене таке обличчя, друге відео інше обличчя. Не можуть збагнути. Ну, а коли я пояснив вчора, там, гарній людині, ну, тут інформація потрібна була, тому що, ну, якби йде узгодження, ну, не домовляючись. І людина мені позвонила, дала ту інформацію, ну, яка, якби мені доповнить те, що я почав вам озвучити. Так що не обіжайтеся, що я телефон не виключу. Тому що це інформація. Для мене важлива, тим більше по часу, коли вона відбувається. Ну, от практично, коли я озвучив, ну, озвучив таке, що, ну, наче нічого страшного немає. Але ті, хто слухав, вони зрозуміли. Ну, людина та пробувала щось знайти, ну, поки детально ще не розуміло. Тому що інформації нема щодо цього. Ну, пообіцяла. Ну, гарна людина, яка допомагає мені, пообіцяла, якщо вона познаходить інформацію, вона мені скаже, бо мені ніколи шукати, що вони з цього. Звучить, там просто дам те, що пісно оригінал. Ну, ми відео, хто слухав, я там казав, що є одна чакра. Це плазмоїд, сфера. Ну, взагалі-то вона не зовсім сфера, це, можна сказати, більше яйце. Єдина людина, ну, за останні 8 років тільки змогла відчути. І зрозумів, що єдина. Ні, ще одна була, але там я, жінка, не можу сказати точно, бо вона більше не під'їжджала. Цей чоловік, то він під'їжджав, і дійсно, ну, якби розбиралися на один раз, поки він глибше усвідомив це все. А всі останні, ну, я заїкався, ну, і не цікаво було, тому що виховані на східних сектах, де все чакри. Тут чоловік, до речі, він вчився з Кульського, ну, там більше чакр. Але все рівно ці самі чакри. Але якось я поїхав в одне місце, досить цікаве. І місцевий дядько каже, у мене тут цікаве місце, крукою по тобі проведеш, вона світиться блакитне. Дійсно, попробував, вона світиться. І тут я набираю ключа. Каже, що ти тут побачиш, де я знаходжуся? І він спробував сприйняти цю енергетику, де я знаходився. Ну, його шибануло добряче. Він тоді мені сказав, що так у людини 22 чакри. Потім додому приїхав, його там тіліпало, потім він не знає, як обійцяв. Короче, він каже, та ні, 22 – це не для землі, 17 достатньо. Він на голову ставав, виходить,
Ну, це місце, куди він якби підігнався думками, багато йому повідкривало. Ну, це єдина людина, яка зрозуміла, що чакра одна. Це плазмоїд. Ну, а точніше, я не озвучую, як воно. Фактично, людина як атом. У тих, хто вчився там кабалістиці різні єврейські, там є дерево сефірот. Це, виходить, відрізана частина орбіт, по яких електрони рухаються навколо атома. Фактично, у людини вся схема енергетична. Це 26 електронів, один атом, які крутяться на вертикальних і горизонтальних орбітах. Те, що вертикальне, воно допрацьовано, це дерево сефірот, це світ живих. Те, що перевернуте, це світ непроявлений, а горизонтальні орбіти взагалі замовчуються скрізь. Я там схему виставляв, на відео прикладу, щоб ви не шукали. Я викладу схему цю. Ця схема мені прислав, ну, моїй жінці останній, коли вона перебиралась з Чукотки сюди, до неї зайшов шаман Чукча і попросив горілки і закуски. І за це він віддав перстень. То я заберу. Вона каже, так я їду. Ну, нічого страшного. Вона потім каже, от дурний шаман. Такий перстень мені віддав за пляшку і закуску. Шаман був не дурний. Він знав, куди вона їде, і він передав на той, хто може зрозуміти, що це означає. Це був золотий перстень. На ньому була зображена накладка з платинової вісімки, на якій було зображено, накладено 27 діамантів. Виходить, 13 великих і 14 маленьких. Виходить, 13 по центру – це атом, ну або людина. А далі виходить 6 великих і 6 великих низ – зеркальна система. Ну, світ живих і світ мертвих. Виходить, забрано діамантами. А маленькі діаманти – 8 штук були на горизонтальних орбітах, всього їх було 14. І, відповідно, по 3 штуки на верхній і нижній частині. І якраз розвиток ішов по цим 3 маленьким електронам і по горизонтальних. Фактично, розвиток людини йде по нарощуванню оцих центрів сприйняття енергетичних. Фактично, людина є як атом, навкруги неї електрони. Ну, про взаємодію то будете саме думати. Просто спробуйте проаналізувати отаку схему. Відповідно, ніхто портали не закривав. Ну, він ще як закрив, да, дійсно. Для людей сучасного типу. Тому що в них блоковані оці горизонтальні орбіти. Тому що коли у вас йдуть вертикальні електрони, вони коливаються, у них прецесія. Вони роблять кільце. Але повністю яєчко закриває горизонтальні орбіти. По-моєму, 2, я вже не пам'ятаю. Я тоді формулу вивів, але вона так залишилась в книжці, я через 2 роки поїхав і не зміг знайти. Ну, такої нема хімічного елементу, такого таблиці Менделеєва. І багато що пройшло тоді, що фактично взаємодія людей відбувається за рахунок оцих маленьких електронів. Потім при взаємодії там і розпад іде, і ланцьові реакції. Ну, практично ті самі закони, що і в природі. Якщо взяти там деякі філософії, кажуть, що людина – це як Земля, от сонячна система. Все це дійсно воно так виходить. Якщо взяти ти в центрі, людина, ну або Земля, до речі, сефірот там, по-моєму, то Земля називається. А оці орбіти – це, виходить, твій простір. Це частина твого ефірного простору. Коли ти прискорюєш електрони, ти ущільнюєшся і наближаєшся до ефіра ближче. Якщо виповільнюється, виходить, ти не сприймаєш вже частину свого оточення і стаєш неактивним елементом. Я от перебирав сценарії пращурів, чому я і ножа взяв,
цього бойового тоді щодо них. Тому що все запрограмовано було в системі добро і зло. Получається, після того, що я пережив рік тому, я не можу негатив, я в іншому діапазоні. Ну, виходить, складалося, як наче писар генерує емоції, ну а я якби відслідковую наводжу на ціль. Ну, їй теж воно не до подоби. Хоч деякі, знаючи її емоційність, думають, що вона там готова голову рубати, нічого подібного. Але воно прописано, причому воно там в різних сценаріях прослідковується, і навіть сняться мертвяки, родичі, які підтверджують ці сценарії. Дійсно, ці сценарії тут зовсім інші. Фактично, ця енергія, що ви побачили тоді, ну дехто побачив, що мене очі засвітилися там, в Мікільському на Кромлиху. Це тільки початок, я тоді зупинився. Ну, добре, зупинився, я тоді так душа вилетіла. Це енергія іншого порядка. Це енергія вже не статична енергетика людини, а динамічна енергетика. Коли ваші ці центри всі, дійсні центри, вони починають рухатися по своїх орбітах, в тому числі горизонтальні. Зараз горизонтальні практично блоковані, тому що горизонтальні орбіти – це вже зв'язок з Всесвітом. Ви почнете бачити інші світи, не ілюзії те, що там приходить в астралі, там шукають по Карнегі Хілла, а те, що є в дійсності. Але воно поки блоковано. Звичайні люди, які живуть на гармонії природи, вони не замислюються, у них ця енергія циркулює, вони в гармонії з природою, думки приходять їм з простору. Фактично, ну, понятно, щось вони для себе вручають, щоб жити, щось вони роблять, що, ну, коротше, в кожному своє. Вони цього не знають. Ну, а ті, що розумні, вони починають вивчати філософії, ну, і натикаються на різну кабалу оцю. Де статично зробили картинку, домалювали ще там тих, і ще й порозписували, що воно означає. І відповідно туди підібрали музику, щоб вона відповідала картинці мандри. Ну і ще ікони намалювали, мандели. А до речі, все програмування на Гедоту, це що колдуни роблять, це гібрид мандр, виходить, і тих молитв. І знаєте, як воно працює? Ну, от в дитинстві ви пробували, слово прямо читаєте і навпаки. От фактично вся ця система спрацьовує так, що хтось робить комбіновано, там навпаки, дисбаланс, і воно на рівні фізики впливає на людину, творче називається. А потім той, хто виліковує людину, він ті самі мантри молитви змішані, він читає вже прямо і гармонізує, очищає, виходить. Людина от це впливу. Я не пам'ятаю, коли навіть виставляв про системи захисту інформації і пращур використовували. Система одна така була, що людина починає читати текст і все, інсульт. Тому що комбінація знаків така, що ум не може переварити. Він зациклюється і миттєва смерть. Інсульт. Так захищали. Ну і серці знають, що виходить, які комбінації впливають на людей. І от роблять свої оці закляття, використовуючи ці, ну, фактично, два. Головний це все-таки християнський, на ньому базуються вони. Тому, якщо ви приходите до якихось бабусь, які лікують, у них, як правило, ікони стоять, ну, або той же самий медфарний чай, він теж використовує ікони, але він багато брав і того, що від пращурів прийшло. І таким чином, виходить, одні колдують, вбивають енергетично, людина починає хворіти, а інші виліковують. Ну, через резонанс практично. Тому що, коли вони щось, мантри якісь співають, чи забобонять, ну, коротше, в церкві щось, то вони просто вводять в резонанс, ну, хто от стикався, зверніть увагу. Воно не зовсім ті ритми, що в молитвах, і не зовсім ті ритми, ті, що в мандрах. Це комбінована система. Ну, збити той вплив частотний, який був зроблений на людей. Що відбувається зараз? Коли люди почнуть усвідомлювати, що у
них не статична, динамічна енергетична система, воно зразу додатково йде інформація. Ну, яка кому прийде, не знаю. Ну, по 8 електронам, я думаю, зараз поки відкриття не буде. Тому що якась кількість людей повинна це усвідомити. Що ви не статична картинка, четвертинка одрізана, сефірот. Ну, або випромінювання, там, меркаба. Дві пірамідки трикутні, в якій сидить людина, як у клітці, а кажуть, що ця людина так світиться. Людина так не світиться. Людина як сонце випромінює, а не отаким якимись вуглами. Тому що там, де острі кути, це виходить, ну, якби, мінусова енергетика. Ну, хто займається там будівництвом, запитайте мені. А позитивна енергетика, навпаки, йде з сфери, на півсфери, ну таке, не в углах це таке. Ну, відповідно, люди в це вірять, слухають мантру, дивляться на цю меркабу і собі уявляють, що це вони сидять і світяться. Та нічого не світитися. Ні, ну якщо хтось із вашої тут секти, то неможливо побачити, що ви дійсно світитеся. Ну, і таких дуже багато. Якраз ті, що якби інтелектуальна частина суспільства, от вона живе, усвідомлюючи ці кабалістичні речі. Ну, що таке кабалю, я колись виставляв відео. Ка – тваринна душа, ба, виходить, це чутлива душа, ну і лів – це вище, виходить, любов. Ну, якщо, або ас. От хроніки Акаші. А-ка-ші. Ба або ша. Це вони теж. Так що зробили? Прибрали, любов прибрали. Залишилися тільки ка-ба. А самослово використовують ка-балю. І подають в цих матеріалах матеріали, які закабалюють людей. Ну, кожна ж людина своє вибирає. Значить, їм потрібно. Ще важливий момент, що не треба буде нікого знищувати. Тому що пропишеться знову елемент системи добро і зло. Я довго не міг це зрозуміти, поки кажу, сам не змінився. І я зрозумів, щоб мені збалансуватися, ну, з тим оточенням, що в мене є, деякі речі треба усвідомити. І коли я почав аналізувати, я розумів, що ніякого протистояння не буде. Просто одні люди зможуть запустити якби, свої енергетичні центри, що в них почнеться енергія життя пульсувати, що почнуть по орбітах оці електрони, чакри рухатися, а інші просто не зможуть. Відповідно, йде ущільнення тих, хто відчули енергію життя, і на місці залишаються ті, хто не відчує. А це різний простір. Просто йде розділення простору. Ні, ну, дехто з них почне не витримуватися, вони просто згорять. Ну, знову ж, тут ніякого негатива немає. Просто всі рухаються, підняття вібрації роблять собі, розганяються, інформація все більше і більше збирає. А хтось не хоче, пробує тормозити. Ну, все, простір такий, що такого пана людина в просторі просто не може існувати. Так що, все дуже гармонічно. Саме цікаве, що це, можливо, навіть буде навесні. Поки ще рано казати, ось щось мене так мелькнуло, що не треба довго чекати. Тому що я перебрав за останні 2 роки, що відбулося. Ну, от у мене була головна сторінка в Ютубі. У мене там було 1404 підписчика. Всього-навсього. У мене більша частина людей цих було, яким потрібна була енергія. Вони використовували мене як донора. Вони своїми проблемами дещо, ну, десь 1500 людей я весь час підтримав свою енергію. Да, я розганявся через ці арки, я через енергію вони слухали. Ну, фактично, я підтримав. Але це, кажу, більша частина, це були люди з проблемами, будемо так казати. Коли оце давно відбулося, у мене змінилася енергетика.
І я вже тримати мертвяків не можу і не хочу. Тому що зараз такий період, що кожен повинен своє вигрібати. Відповідно, і аудиторія змінилася. І дуже потужно. Якщо хто пам'ятає, що як почалася війна, у мене там за пару тижнів, по-моєму, вже дійшло до 18 за тиждень, до 18 тисяч проглядів якесь відео, що мені тут заблокували YouTube. Потім стерли це відео. Потім друге відео виставив через тиждень, коли розблокували. І те стерли і заблокували вже на 2 чи на 3 тижні. То злякалися, тому що чому люди пішли дивитися моє відео? Як там пробували опоненти спецслужб, так відосики. А чому пішли відосики? А тому що перспектива жити в новому просторі. Просто потяглося, що ті, хто хоче зрозуміти, вони потяглися. Я тоді ще не знав оце, що почало відкриватися. Відкриватися почало, тому що мене почали душі довбати, щоб швидше від мене здихатися. І відповідно, я пояснив вчора, що те, що блокують ці чакри, в мене не розвинені бокові, але частково я сприймаю. Тому що я народжений 27 чи 26 оцих чакр. 26 – це число Єгови, або число Творця. Я по народженню, виходить. Так, вони не розвинені, тому що ні з ким взаємодіяти проти. Просто тими боковими чакрами. Тому що це суспільство зв'язується ними. Але процес той йде, простір той ефірний, його вібрації змінюються, і хочеш не хочеш, якась частина людей захоче жити і не втрачати свої тіла. І це на кількість людей буде зростати, і через резонанс вони будуть створювати простір інший. Відповідно, коли вам підуть думки вже іншого рівня, воно буде прискорюватися і прискорюватися. Тому що я це частково звучу. Тому що нема ще такої аудиторії, що сприймала далі. Воно й далі йде. Але спочатку спробуйте сприйняти оце. Ну і що ще? Мабуть, головне я сказав. Тепер я хочу попросити допомоги. Ті, хто мене пробував на той світ загнати, беручи з 99-го року. Тому що програм навішано багато. Я не буду переходити там на команди, в якому місті, в якій країні. Я просто буду згадувати деякі епізоди. А ви попробуйте нейтралізувати цей негатив, який досі йде від цих людей. Тому що моє життя для них смерть. Чим далі я буду більше розповідати. Їхня система не зможе існувати в цій існуючій чакровій системі. Ну, ці чари по-українськи. Я колись про бабусю казав, що я ще в школу не ходив. Батька був приятель. Він прийшов, розказував, його займався. І почав розказувати про чакру. Я слухав, пішов до бабусі, кажу, ба, а чому в тебе і в мене такого нема, як той дядько розказує. Я кажу, якісь чакри. Вона каже, дурнику, то чари по-нашому. Підросте, зрозумієш. Ну, потім вона зрозуміла, пояснила мені. Я зрозумів. От спробуйте, хто хоче мене підтримати, нейтралізуйте от тих, хто зараз впливає. Бо впливають і зараз, і дуже потрібно. Трошки менше, правда, час. А то по сонячному прямо задавлює. Дуже діють через техніку. Я от пробував давав свій телефон після дзвінка іншим людям. І зразу йде удар по сонячному. Починаються ті самі болі по сонячному системі. Так що лікарі працюють, спецслужби працюють, які на них працюють. Ну от хочете допомогти, пробуйте нейтралізовувати. Ну і тих, хто мене, розумієте, що отруєння не просто ж було. До мене різні гарні люди приїжджали. Я ніколи не берігся і завжди щиро сприймав будь-що. Але хтось таке був падлюкою, який отруєння дав. Ртуть-то взялася не просто в солі. 5 місяців печінка в ногу входила. Значить, серед цих тисяч людей знайшлася. Ну, такі падлюки, якщо ще вони є.
От подякуйте їм. Хай вони отримують обратку. Те, що вони мені, хай вони собі заберуть назад. А мені повернуть моє. Кожному своє. Мені моє, а їм їхнє. Ну і подивимося. Якщо когось буде з вас телепать, хто слухає, у вас може бути просто зв'язок з такими людьми, які під'єднані до системи, яка пробує мене вбити. Так що не лякайтеся одразу. Це вам погано стало не за того, що ви негативно щось мені робите, а за того, що ви потенційно можете увійти, як ось пояснюю, негативні емоції через вас потенційно можуть дати якийсь імпульс в мій бік. Ну так, якщо ви не будете, ви не пропустите ту енергію, вони негативно пускають енергію, низькочастотно. Так що не лякайтеся, воно попусте, воно бахне по тим, хто генерує це. Відповідно, а провідники, ці спільносні антени, їх попусте. Ну, мабуть, і достатньо. Дякую за підтримку, тому що дійсно я відчув вашу підтримку. Дві ночі я спав. Сьогодні, правда, прильоти були. Перед вікном ракети літали. Ну, я не бачу, де вони, тільки чую, де збивали. Розбивали, потім опять заснув. Так що завдяки вашій допомозі потихеньку опонентів, ну, даєте опонентам по зубам. Так що ще раз дякую. Усього найкраще, усвідомлюйте. Все буде добре. Якщо будете ставити усвідомлювати, я думаю, навесні ми почистимо Україну від всякої нечисті. Будь-якої нечисті. В першу чергу, внутрішньої. Ну, а далі піде резонанс на інші країни. Ну, підтвердження буде, я ще скажу. Це так, моє припущення. Ну, щось виникло в момент, коли мене довбало в ці останні дні. Ну, як... Спочатку, як пересмертні думки, ну, а потім я викарпався, зміг потихеньку захищатися, але інформація прийшла, тому що в критичний стан вели. Ну, собачка, овчарка, гарна, гарний знак. Сьогодні людей небагато, такі спокійні будуть. Ну, в лісі в цьому, що ви бачите, тому що тут курганні поля, розв'язок з проявленим природним світом і повітря гарне, сосна. Так що, вибачайте, що інші місця не поїхали. Хоча минулому дивилися минуле відео, там гарне місце навіть, де інтернет не працює на Орії. Ну ладно, достатньо. Все найкраще. Хочу ще вставочку зробити. Ну, дещо вам звернуло увагу. Якщо вчати оці всі кабалістичні філософії, ну, так важливо. Вам там все розписують. От верх, це космос, це сонечко. А вниз, виходить, це земля, це вода. Повинна циркуляція бути енергії. По всій вертикалі. По цій схемі, що я прикладу її. Я вам пояснив, а де ще дві орбіти, де 8 електронів. А їх немає. Відповідно, дали дві статичні картинки, світ живих і світ мертвих, і інструкцію, що треба і туди, і туди. І оце вища гармонія. От тоді ви щось прозвієте, а що вам прийде, ви свідомите. Чому от багато з вас, хто слухає, вони можуть попадати такий момент, що ваша базова філософія, ну, дуже відрізняється в цих речах, що я вас звучу. Тому що як ви все життя думали, що верх – це ось це дерево, сефірот, а оказується, це не сефірот. Або я там розбавляв, і кажуть, так от повертається сонце ж, соняшник за сонцем. Ну, це вже виконання програми. Людині теж сонце потрібно, а це ж виконання програми. Це не означає, де в електрона, верніше, в атома, де в нього верх, де низ. Де верх-низ у Землі, де верх-низ у сонячної системи, у Сонця. Все ж по подобі йде. Ні, ну в Землі, так, да, сказали, є північний і південний пояс.
Одна треба, щоб рухатися спочатку на північний, і потім повертатися бігом бігти на південний пояс. Щоб сонечко було і земля. Чоловічий початок і жіночий початок. Як може бути чоловічий і жіночий початок? Фрагмент енергетичної системи людини. І то статична картинка. 26 електронів повинні рухатися. Ну так, да, 26 – це вже число Єгова або число Творця. Людям це недоступно. І оскільки мільярдів людей вірять в таке, в таку дурню, що десь верх, де низ, нема, не верху, не низ. От ви є атом, навкруги вас крутяться електрони, енергетичні, виходить, субстанція така. Ви можете прискорювати, ущільнювати, можете взаємодіяти з їх цими атомами, щось створюючи. І в цьому йде у просторі в ефірному, виходить, прояви життя отакі. Потихеньку треба їх вміти розуміти. І оці еволюційні етапи при мозку, виходить, нижній тваринний, рептильний мозок, точніше, це копчик, позвонок і мозочок. Кундаліні розкручуються. Але фактично по цій теорії, що подають, це два світи. Фактично кундаліні з'єднує світи. Та просто це дає те, що відкривається, що ці штучно створені два світи. Тому що якщо з'являться, люди почнуть розуміти, з'являться дві орбіти горизонтальні, вони з'єднаються в єдину систему. Да, поки горизонтальні орбіти, розуміння людям блоковано. Поки тільки вертикальні орбіти. Але рано чи пізно вам доведеться все-таки це усвідомлювати, тому що простір змінюється. Якщо ви не зможете взаємодіяти по горизонталі з космосом, не просто зможете жити в цьому середовищі. Спробуйте, зможете вміти ці речі ще. Немає ні верху, ні низу. І немає ніяких стовбів, труб, по яких ви лазите там. Ну, хай не ображайтеся, хто на мене, хто сповідує ці філософії. Але немає в дійсності. Ви як земля, як сонце. Навкруги вас крутиться щось, ви на когось чогось крутитесь. Але не статично, ви динамічна система. Енергетична в першу чергу. Так що думайте. Ну а ті, що бачать, що я не зовсім здихаю, вибачайте. Набридло вже здихати вже більше року. І не розумієте, що для вас спасіння навпаки, коли я вам поясню, вам шанс вижити. Ну, це за собою ви розумієте. Це дехто розумів, казав, що вони повинні богообрані молитися на вас, тому що ви даєте інформацію. Це ж таке діло. Кому подобається, кому не подобається. Тому кожному своє. Було на воротах концтабору Освенцем написано німцями. Так воно є. Ну, мабуть, і достатньо. І так велике діло.